Шановний Любомій Олександре Єгоровичу, надсилаю вам найщиріші вітання з вашим ювілейним днем народження із сонячної Вінниці. Бачите, в такі драматичні часи живемо, що, напевно, ви зараз отримуєте ці самі привітання просто з усієї країни, з усієї Європи і з усього світу. Але ви знаєте, що стосується особисто мене, то багато в чому моя професія і театр як мистецтво допомагають мені триматися і проходити цей непростий етап свого життя і нашого такого спільного життя. І ви доклали своїх особистих, я не знаю, організаційних, інтелектуальних, емоційних якихось зусиль для того, щоб я мала в руках цю професію і могла в ній відбутися. І я вам за це дуже вдячна і згадую вас із теплом. І зараз, от бачите, маю таку віртуальну можливість подякувати вам. Будьте, будь ласка, здорові, я щиро зичу вам, щоб свій наступний день народження ви святкували вже в мирній країні, під мирним небом, з усіма своїми близькими, коханими і дорогими людьми, яких ви, можливо, і не маєте змоги бачити сьогодні. Будьмо здорові, будьмо щасливі, перемоги, миру, обнімаю і до зустрічі! Ваша Ріта.